Окремі села Західної України стали побратимами прифронтовим селам. Таким чином вони зобов'язалися допомагати тим, хто страждає від війни на Сході. Більше у сюжеті. Національний рух «Дія» подав ініціативу створити села-побратими Західної та Східної України, щоб була можливість ґрунтовно підтримувати тих, хто на власному досвіді знає, що таке війна. Села на Заході обирають, кому спрямовуватимуть свою допомогу. Побратимами уже стали село Великий Гаї Тернопільського району та села Гранітне і Велика Ігнатівка на Донеччині. А також копиченці стали побратимом села Мирне. Найголовніше на даний час – це є діти, бо тому що коли приїжджали сам навіть перший раз, ті представники з Гранітного говорили, беріть наших дітей. Діти – це рупор української незалежності. І зараз, от якраз ми тут зараз будуть говорити, представники від Копеченець і від Гаїв. От, але ми готуємо такий спільний табір, скільки б їх не приїхало. Ми вже домовилися в одному місці, є така Волинська Січ, це на озері Світець, на Шацьких озерах, там є прекрасний табір. Якщо є можливість допомагати в цьому напрямку, ми дуже будемо просимо допомагати. Звітність буде прозора і, звичайно, все буде висвітлюватися в засобах масової інформації. Жителі Великих Гаїв вирішили, що допомагатимуть Гранітному і Великій Ігнатівці ще у січні, коли поїхали туди з вертепом і побачили, як це жити там, де лунають постріли, руйнують будинки і людські долі. Люди дуже щирі, дуже привітні. Правда, голова сільської ради до нас не вийшов і з нами не зустрічався. Це було зразу зрозуміло, нам там підказали, що він просепаратистські погляди має. Але ця громада, ота маленька кількість тих людей проукраїнських, які хочуть з нами спілкуватися, дуже гарно нас зустріли. Перше, що нас в цю другу поїздку нас завели в школу, директорка школи нас зустріла. Потім з нами говорила замдиректора школи, то, що ми відчули, то, що їхня найбільша проблема на даний час матеріальна, це школа протікає. Ми собі так намітили такий план, що в першу чергу треба допомогти в школі. Допомагатимуть Гранітному і Великій Ігнатівці не лише Великі Гаї, а й інші 13 сіл, що входять до цієї об'єднаної територіальної громади. А жителі Копиченець передусім планують подбати про дітей із села Мирне і запросити їх у гості та показати найкращі традиції, цікаві місцини і дати можливість пожити у спокої. Що ми побачили в очах тих людей? То великий біль, бо в кожного з них, майже в кожного, була особиста трагедія, пов'язана з цією війною, яка ведеться. Багато і в сім'ї загиблих, і друзів. І родичів. Так, побачили в очах їх бажання настільки велике миру. Справді, як сказано тут, ми тут не відчуваємо цього. Чекаємо літом, буде сформована група. І ця група в кількості 20-30 чоловік, скільки буде, приїдуть старші вихователі, вчителі з ними. І ми організуємо культурний віддих їм. Спочатку віддих в санаторії, на водоспаді практично, на рай. А потім покажемо культурні місця, починаючи з Чорткова, скажімо, Борщова, Копеченець, відповідно, Кам'янець-Подільськ. Села і міста Тернопільщини своїм побратимам допомагатимуть не лише їжею, одягом, шкільною літературою та спортивним інвентарем. Вони створюватимуть громадські організації, на які будуть відкривати рахунки і збиратимуть гроші. Ці кошти пересилатимуть на рахунки жителям Сходу, щоб ті мали можливість за що відновлювати зруйновані чи пошкоджені господарства.